80-річна Ярослава Прус приїхала до Тернополя з Великих Бірок, аби отримати безкоштовні ліки. Дайте мені, будь ласка, то, що мені ще належить лікарство. Мені і чоловікові, і братова теж хвора передала, щоб її взяти теж таблетки. Ми не відпускаємо вже по даному проекту, бо в нас є рішення виконавчої служби, і в нас сьогодні 9:30 виселення. А чому? Хіба ж то не для народу та аптека? А то для кого ж та аптека? Для кого? Я не можу сказати, але ми маємо виконати рішення виконавчої служби. Виселення аптеки запланували на 9:30. На цей час тут уже були представники обласної ради, поліції, міського відділу державної виконавчої служби та тернополяни, які прийшли підтримати аптекарів. Усього ми нарахували 87 осіб. Від виконавчої служби було четверо представників. З ними спілкувався захисник інтересів аптеки Іван Парубій. Суд видав припис зобов'язати аптеку передати приміщення. Аптека готова передати приміщення усе разом, але в даній аптеці є вбудовані спеціальні приміщення з метою збереження лікарських речовин, які відносяться до наркотичних засобів та прекурсорів. А це питання регулюється спеціальним законодавством. Тому без звільнення аптеки від цих речовин передати приміщення неможливо. Іван Парубій розповів, аптекарі не можуть самостійно передати приміщення через обмежувальні приписи закону. Рішенням суду питання передачі лікарських засобів і наркотичних речовин не врегульовано. В рішенні суду немає жодного слова про звільнення приміщення від лікарських засобів. Аптека не може самостійно передати будь-кому, в тому числі і державному виконавцю, якщо б вони навіть і передали вам, у них кримінальна відповідальність. У кабінеті директора аптеки Ольги Жарухи державні виконавці складають акт про те, що виселення закладу наразі неможливе. На даний момент є офіційна відповідь Нацполіції про те, що на території даної медичної установи зберігаються речові докази наркотичного характеру. Виселити цю аптеку не є можливим по тій причині, що ці речові докази поліція не знає, куди передати на зберігання. Так, сертифікованих установ в Тернополі немає. Тому на даний момент складається акт про те, що це неможливо. Заступник голови обласної ради Любомир Крупа каже, аби аптека могла працювати і далі, шукатимуть компроміс з міською радою. Ми також готуємо петиції зареєстровані і на сайті обласної ради від громадян, і міської ради. Буде сесія міської ради 22 лютого. І думаємо, знову ж таки, будемо йти і будемо просити депутатів міської ради, щоб вони все-таки переглянули рішення виконкому і прийняли те рішення, яке би було корисне для громади. Любов Гадомська, Андрій Прокопів, Юрій Багрій. Новини.